починаємо. Привіт! Знаєте, чим я займаюсь, поки сама вдома? Ви думаєте, я граю в комп'ютерні ігри? Ні. Дорослі в усьому світі працюють над тим, щоб зменшити кількість ДТП. Я теж знаю один дієвий спосіб – дотримуватись елементарних правил. Дівчинку, зупинись! Тебе я, повір, вже давненько гукаю. Не чуєш? Бо музика дуже гучно грає. На дорозі в навушниках ти ризикуєш, бо небезпеку ніяк не почуєш. Дякую. Ти уявляєш, що буде дитина, якщо м'яч покотиться під машину? Виконуй заходи перестороги, не грайся з м'ячем біля дороги. Добре. Зупинись, іди до мене, світло хоч горить зелене, глянь на дорогу, гру облиш, бо ти ж здоров'ям дорожиш. Сподіваюсь, ви потурбуєтесь про власне життя і здоров'я. До речі, про здоров'я, а саме про здорове харчування. Ходімо на кухню. Головне, не забудьте помити руки. Я це вже зробила. Сьогодні ми приготуємо ситний обід. Чи, можливо, вечерю. Нам знадобиться 5-6 картоплин середнього розміру. Картоплю почистила мама, бо якби це робила я, це б зайняло всю передачу. Беремо картоплю і ріжемо на тоненькі кругельця, слайсики. До речі, а ви знаєте, що батьківщиною картоплі є Північна Америка? Тамошні індійці давно використовували картоплю у їжу. Заготовляли її у сушеному вигляді, а потім варили. До Європи картопля потрапила ще у 16 столітті. А появу картоплі у нас пов'язують з іменем російського царя Петра І. Спочатку люди не прийняли картоплю, були навіть так звані картопляні бунти. В Україні її називали диявольським яблуком, а зараз другим хлібом. І скажу вам, не дарма. У картоплі міститься крохмаль, клітковина, вітаміни С, В1, В2, В6, В9. А за вмістом мінералів у картоплі міститься майже вся таблиця Менделєєва. От яка рекордсменка. Широко використовують картоплю у народній медицині. Наприклад, коли я хворію, мені мама робить млинець із вареної картоплі і кладе на груди. Через 2 дні я вже бігаю здорова. А коли у тата болить шлунок, мама робить йому сік із сирої картоплі. На смак, скажу вам, не дуже смачно, але ефективно. Картоплею впоралася. Та що ж то за картопля без чеснику? У мене він вже, як бачите, начищений. Беремо і роздавлюємо обережно і трішки подрібнемо.
про нього згадують ще у 2600 році до нашої ери. Він містить майже ті ж самі вітаміни і мікроелементи, що і картопля. Але найважливіша його властивість – бактерицидна. Часник вбиває погані мікроби та грибки в організмі людини. Готово. Тепер трішки оливкової олії. Ви можете взяти соняшникову або якусь іншу. А я віддаю перевагу оливковій, бо ви ж знаєте вже, яка вона корисна. Трішки солі. Перцю. Тільки будьте з ним обережні, не перестарайтесь. І ретельно перемішуємо. Досить. Змащуємо форму. Змащуємо олію. І викладаємо картоплю. Так, це вже нам не потрібно. І ретельно притрамбовуємо, щоб картопля розрівнилася по всій формі. Готово. А тепер руки треба витерти. Прийшов час приготувати заливочку. Нам знадобиться 2 яйця. Б'ємо. Солимо. І перчимо. Додаємо пів склянки молока і знову перемішуємо. Обережно, щоб не розлити. Досить. І рівномірно розливаємо по всій формі. Готово. І зверху притрушуємо сиром. Щедро притрушуємо. Смачненька, рум'яна. У мене тут мікс із сирів. Готово. Тепер накриваємо фольгою, щоб воно швидше зробилося. Відправляємо у духовку. Ну, з Богом. Все, почися картопельку. А ми будемо чекати. Чекаємо. Чекаємо.
вже пахне. Але ми чекаємо. Дочекалися. Я приготувала ставочку і рушничок. Ходімо діставати. Бережно. Трішки підсунемо. Накриваємо обережно, щоб не впитися. І забираємо. Вау! Апетитно, ситно і головне – корисно. До наступної передачі! Бувайте! Готові? Пишемо. Рецепт записали? Будемо працювати. Зроблено.